Відбула учасниця 15-го кола Кегом Ліги Босні і Герцеговини. Футболістів Шепетучар, футболістів Слобода. Запросив служи на Сігрею. Приймається Сігрею, швид на Розитанович. Гуцар Сайдн Сеймович. 19 Гарен Беканович. 20 Антин Джейдж. 21 Антин Джейдж. 22 Антин Джейдж. 24 Антин Джейдж. 29 Герман Санкович. 30 Филип Мекич. 55 Вікзер Данимеджас. Доклухи Антин Гнович, Олександр Ігнатович, Окрин Сіямович, Петер Бойо, Аман Путанич, Сайд Дагмите, Такеру Ковія, Али Махмур, Тражен Дубачкич, Михайло Йовашевич і Дженан Гараджич. Мали тренер Златин Нагич. За футболський клуб Жердичан Тарасі Вил. Тренер Дветард Муфтич. Чехон Махмич, Мартин Мирчевський, главний тренер Денис Чорич. Главний суддя домашньої утакмиці Едмін Сівац, помочниці Марко Зеленіка і Далек Моласмаїч, четвертий суддя Маріо Пенич, бар суддя Лука Філпія, а бар суддя Борис Дуймович, делегат Яспин Мемішевич, посматрач Петра Зорко, представник безбєдності Алія Яшаревич.